За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Дебальцеве залишається під контролем українських вояків. Усі спроби терористів захопити цей населений пункт були марними. Двічі атакували опорні пункти сил АТО неподалік міст Дебальцево та в районі села Трудівське у Мар'їнському районі. Усі атаки відбито. Штурмувати Дебальцеве терористам допомагали російські військові. За даними бійців добровольчого батальйону «Київська Русь», під час атаки було знищено елітний підрозділ морської піхоти Росії. Наразі місто Дебальцеве повністю контролюють українські військові.